Доброго дня, вельмишановне товариство! В ефірі «Відвідай ТВ». Вітаю вас усіх, рада бачити всіх, хто до нас приєднується. Приєднуйтесь, не боріться, сьогодні буде дуже цікаво. Сьогодні ми з вами помандруємо на Гуцульщину, неповторно, колоритно, барвисто. Отож, нас в гостях сьогодні найвідоміша гуцулка Верховини, яку знають практично всі туристи, які з нами мандрували, це пані Галина. Слава Ісу, пані Галинко! Віки, слава Богу, файні газденьки! Пані Іриночка, рада вас чути, бачити! Навзаєм, як дуже! Хорошо йде! Богу дякувати! Як ми файно привіталися по-гуцульськи! Я вже мріяла почути оцей акцент, оцю говірку гуцульську, яка є неповторна. Пані Галина, для тих, хто не знає, є учасницею капели гуцули, і вона постійно бавить нас зі своїми запальними гуцулами на наших гуцульських забавах, на будках, на весіллях, які ми робимо часом, так, в деяких турах маємо весілля. І то є така поважна газдиня, яка завідує двома музеями приватними. Це є хата стая, власне, там ми зараз вас бачимо, пані Галино, правда? Так. Так, і є ще музей фільму «Тіні забутих предків». Але оскільки пані Галинка є, власне, у хаті стаї, ми бачимо, щось там порається, то може би вона нам більше розповіли трішки про цей музей? Тільки попросимо оператора підійти ближче, бо ми краще то все бачили. Де ви є і що ви робите, пані Галинко? Шановні наше товариство, хто з нами зараз? Сьогодні будемо з вами варити справжній гуцульський сир по назві Гуц у нашому невеличкому такому музею, хаті стаї. Наклали ватерку файно, на кожбі нагріли наш котелик з молочком, будемо давати наш глєб, а хто не знає, що таке глєб, то є фермент, пептин, і будемо згущувати молочко і пізніше куштувати з нашими оператором, з гостями в майбутньому наш отой справжній сир. Молочко наше домашнє, від наших корівочок. Нагріли ми його до 36 градусів. А зараз ми то файно перевіримо, чи воно має 36 градусів, покладемо на ручку. Має. І нам треба додати отой фермент. Зараз додаємо його, отой глєк. Розміщили файно. І ставимо знову на нашу ватерку, на наше вогнище, аби воно було йому тепленько, і чекати того згущення. Хочу сказати, що той період, який ми з вами не виділися, нам дуже скучно за вами, нам дуже радісно, коли ви є з нами, коли нас є багато, у гурті, і ми можемо не тільки готуватися, а ще, як ви казали щойно на початку, співати, танцювати і веселитися. Гуцули у одного нас запальні, ми стараємося і гостей до того залучати, до того нашого гуцульського азарту, а ніколи гуцул не може бути, і кажуть, без співанки, без коломейки, яку я вам файно зараз хочу заспівати разом з своїм гостом, який у нас, як кажуть, є сопілкар, флоєраж, і для гостей ми співаємо співанку, яку завжди співаємо для гостей. Знала мій маленький, що ті у оборозі,
Я вже була, я повернула, і мені є по дорозі. Ви знаєте, що гуцули мають не лише такі спілки, мають ще й жартівливі, тому я вже почала співати оті, які кажуть, жартівливих спілок коломеїв, оких таких гуцульських, аби ще й то можна щось пожартувати, пофіклювати, повеселитися. І що саме найосновніше, найприємніше, що ми з вами чуємося, видимося, і дай Боже, аби ми ще з вами могли пообчіпатися як найскорше. Йоце не я, пані Єренко. Пані Галинко, ви як заспівали, аж душі червона рута розквітла. Дякую, але трошки погано вас чути. Якби оператор міг підійти до вас трішки ближче, бо, направду, так ви гарно співаєте, цей такий милозвучний гуцульський акцент, але отако, так би було вас дуже гарно чути. Знаєте, добре, ще раз попробуємо. Добре, ми ще будемо другий співачок співати. Я лише сподіваюся, що робиться з нашим молочком, бо ви знаєте, що молочко не треба перегріти, а треба його постійно пильнувати, аби був справжній, настоящий гуцульський буц. Секунду. Та коли під таку сопилку буц вариться, то він вже буде і справжній, і гуцульський, бо інакше і бути не може під таку мелодію. А як же ж наші файні газди, ви видите, що ще трошечки і вже у нас буде дійсно буц, уже згляділося наше молочко. Видите, пані Ірена? Дуже гарно видно, так, дійсно. І що далі будете з тим робити? Молочко нагріти і вже згледження. Але ми ще трошечки зачекаємо, аби вмуцувався наш сирочок, аби так його будемо збивати, і вже будемо тоді мати дійсно той сир, який можна попробувати, покуштувати і насолодитися справжньою гуцульською стравою. Кладемо ще трошечки його сюди на перфелу. Батірка нам горе. Пані Галинку, видно, що там у вас все геть мокре, певно дощі мали ви щойно у верховині. Ну, що робити? Таке літо дощове, що погоді дуже мало є. На жаль, так все складає, що дощі, але гуцули по межі дощ ходять. То трохи мокрі, то сухі, якось поволеньки з дня на день, та й чекаємо Божого веревня, Божої погоді, аби косити сіно, аби заготовляти, аби мати можливість годувати нашу худобу. Бо знаємо всі... А як овечки в полонині? Пані Галенко, а як овечки в полонині? Чи їм не шкодять такі дощі? Чи вони так файно пасуться при дощі? Слава Богу, є й овечки, є й коровки. Певно, що не так дуже солодко, але поміж дощ, лісами туди трошки пасуть. І для овець трошки легше, бо вони мають двовнук, є ще для худоби. Але, дякувати Богу, дощі теплі, не холодні. Тому худоба ще не слабне, ніхто нам не переказує, з полоняна би худоба була слаба. І надіємося, що буде, вже з часом піднімаються наші хмари, і вже може буде і сонечко завтра. Вже може Богда, що вже й такої мокроті у нас не буде. Ви знаєте, що ми тут лише міні показуємо. Дійсно, там на полонянах, у тих дощах, у тому всьому, і доїти вручну ту худобу, і працювати, але це та наша культура, яка збережена, і нам дуже приємно, що ми маємо можливість тут, у нашій невеличкій хаті, усе це гостям показувати, демонструвати і давати куштувати. Сопілки на полонині мусить бути, трембіта на полонині мусить бути, яку з трембіту сповіщали колись і про допомогу, і про смуток, і про веселість. Навіть любазну баску кличуть трембіту для суда на сигле, аби си на здєбанку, яка у тебе си знайде. На сьогоднішній час, видите, ситуація у нас яка є, але навіть в даний час ми, слава Богу, маємо наших прекрасних гостів. Можете нам показувати наші гості, які до нас приїхали, теж з Львівщини, мають нагоду у нас. О, то ми маємо не тільки інтернет-гостей, а й справжніх живих. Маємо нагоду випити. Пані Галинко, у нас зараз в інтернеті дивиться 25 осіб. Чуєте, пані Галинко? Дивиться нас 25 осіб. Слава Богу, так все тримаємо. Давайте, може, попросимо пана Василя заграти у трембіту, аби ще більше гостей закликати. Як кажете? Це може бути. Хмари си підіймаються. Ну, показуйте, які в нас хмари туди. Туман це все здіймає. Зараз цілий жеб'ї сюди зійдеться до нас. Ну, то пан Василь нам заграє в трембіту, це ні. Як кажете?
Пані Галинко, чи чуєте мене? Зараз, пан Василь принесе трембіту обов'язково, а я за той час буду збивати сирочок і будемо вже видіти дійсно усю ту процес, весь той процес, який робиться і на полонінах, і тут у нас у стаї. Бачите? Видите, молочко стало густе, як домашній кислячок. От нам його треба збити, аби від'єднати сироватку, погуцульську жінтєцю, яка є дуже цілюща, власне, яка і для медичних цілів. Жінтєцю пили для того, аби, як кажуть, бути здоровим, очищувати організм. Робили компреси, а ще жінтєці на полонині роблять вурду, другий гуцульський сир. Видите, яка файна жінтєця жовтянька? Того, що молочко не зберене, а цільне молочко. І от зараз ми будемо відсіджувати, і вже тоді буде можливість, аби був справжній гуцульський бут. Будемо сидіти. Поки ви займаєтесь, пані Галинко, сиром, наші глядачі вже передають вам вітання. Пані Людмила Баби пише вам: привіт вам, пані Галино. Ви є майстриня на всі руки, вмієте і співати, і танцювати. І вона пам'ятає вашу чудову голубку, яку ви її навчали на Буковелі. І сири, каже, ваші теж дуже смачні. Також бачу, нам передають навіть на італійській чи то на англійській мові. Ой, не годно прочитати. А, питаються нас, де таке прекрасне приміщення, де таке прекрасне місце. Згодом відповім панові, котрий задав це питання, дуже мило. Друзі, до речі, ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять. Пані Галина залюбки вам на них відповість. І співанки теж ще будуть. Питаю, чи будуть співанки від пані Галини. Обов'язково, все тільки почалося. Пані Галина неодмінно нам заспіває. В неї це виходить як найкраще. Чуєте, як вас хвалю, пані Галина? Бо якби нам не було сумно на душі, а як заіграє музика, а файно молодечка заспіває, то аж радісно робиться. Казали наші предки, знаєте як, що хоч 7 днів не їж, але весело дівесе. Тому дай Боже, аби у нас було весело і в душі, і хотілося нам співати, танцювати і веселитися. І від цієї ми жінки з вами відсиділи. Будемо складати її виливати. Прошу пана оператора підійти трошки ближче, би ми той процес побачили зблизька, бо ви так далеко ніц не видко. Секундочку, так. Сироватку ми вже цю відлили в казанчик, у ту жінтєчку, видите, яка вона жовтенька, а тут у нас залишилося отой сирочок. Хочу сказати гості, що треба мати 10 літрів молочка для того, аби був 1 кілограм готового гуцульського будза. Тому треба багато мати молока, аби вийшло кілограм отого будза. Наші будзи мають потім ставитися на оту подрю, показую, на оту решіточку, бо бачимо, що дім іде до гори, і отам будз має коптитися найменше 10 днів. Хто робить на полонинах сири, то є ватаги, то є чоловіки, може бути і жінка. І коли ми той сирочок прокоптіли, по-гуцульськи пробуділи, він нам є придатний місяць до споживання. І до кави, і до чаю. Але гуцульська брендза – це є з тої самого копченого будза. Ми його розтираємо, переминаємо із сіллю і маємо вже справжню гуцульську брендзу. І брендза в нас може зберігати і навіть цілий Божий рік. Хочу вам показати зараз. А гостям будемо, гостей наших, пригощати тим будзом. Їм до пана Романа туди. А як би то пригостити інтернет гостей будзом, а? Ну, якби хотілося, аби ми вже тут були, ми б усіх, а ну, тітянка біжи до нас. Так, от так, складаємо файно ручки. От так. То приїжджайте, тоді будете бачити смак. Смак я не передам відео. А от приїхати сюди. Так. Що там, знаєте, сир смачний, ми можемо тільки тепер їх слухати, як вони смачно їдять. Ну, так, так. Це дійсно, що так. Але я думаю, що в скорому часі
гості разом з вами будуть мати нагоду покуштувати, прийти до нас і все це відчути на свій смак. Будемо вас дуже чекати. Дуже дякуємо. Ми теж з нетерпінням чекаємо можливості приїхати на Гуцульщину. Гуцульщина – це дійсно такий чарівний регіон, куди багато людей тягнуться душею і тілом. Пані Галина, от скажіть, будь ласка, люди люблять Гуцульщину, а куди люблять їздити гуцули? Взагалі, от коли у вас є відпустка, чи є у вас бажання кудись виїхати за межі вашого регіону? Ну, ви знаєте, є. Звідки їдуть у гори, а гуцули їдуть на море. Що зробити? Так воно є, так воно було. Надіємося, що так буде. Гуцули їдуть на Багами. Так, пан Роман мені підказує, куди. О, бачите? Ну, слава Богу, ми дочекалися пана Василя Стрембіту, який буде закликати гостей до нашої стаї. Буде сповіщати про радісну, приємну, яку новину сьогодні. Пане Василь, я вам поплескаю, це було неймовірно. Зараз позбігається вся інтернет-громада і вся Верховинська громада на звуки трембіти. Кажуть, що гуцули народжуються вже з музичним інструментом в руках. Трошки ближче оператора, бо не чуємо вас. Я кажу, Ірочко, файно, дякую за комплімент. Ви чуєте, що я кажу, що гуцули народжуються з музичним інструментом, таке є повір'я. З яким інструментом народилися ви, пане Василю? З трембітою чи все-таки з сопілкою? З трембітою чи з сопілкою? Я думаю, що скоріше все з сопілкою. А я так думаю, що з трубою, бо він ще грає на трубі, то його основний інструмент. А це вже яка додаткові наші гуцульські. Але як уже пан Василь каже, що сопілку, то значить без сопілку. Вже я тут перечити не буду. Ну, ми на наших забавах маємо можливість побачити гру пана Василя справді на багатьох музичних інструментах, не тільки на сопілці. Це пані Галина цілком права, ви є такий славний музикант. Кому прийшла пані Галина ідея створення оцього музею сироварні? Ви знаєте, що з розвитком туризму, а в туризмі я вже з 2001 року завдяки музею чині забутих предків. І коли до нас приїжджали всі групи, а групи до нас їхали, слава Богу, багато людей їхало з цілої нашої України і закордонні наші гості, все питалися, а що ми ще хочемо, можемо тут побачити. А полонені товариства, вони не тут близько, а полонені наші в горах, треба і 12 кілометрів найближче полонена, а є й віддалені по 30 кілометрів. Тому не кожна група, не кожен турист міг відвідати справжню полонену, де пасеться отарі овець, корів. І, власне, є отака стая, як ми міні маємо стаю ось тут. І прийшла та думка, що хотіло би це, аби ми справді змогли показати людям те, що ми зможемо, що ми знаємо. Наш і мій дід працював на полоненах, і Васін працював дідусь, і батько на полоненах. Тому для нас то є коріння, наше рідня. Ми коли з Васильком поженілися, ми у 2002 році справді опановили полонену Ладеську, як газдами були на тій полонені. Ми саме набирали худобу, ми мали своїх пастухів. І отак 3 роки працювали там у горах під румунським кордоном. Доїло по 12-14 корів зранку ввечора. І отак ми працювали. А пізніше сталося так, що була можливість уже
хату купити оту нашу. Це давна хата, вона є дуже давна, вона має більше 140 років. Ми її придбали в селі Бистрець, перевезли сюди. І маємо нагоду на сьогоднішній час, аби дарувати щастя, радість нашим гостям, які приїжджають у наші Карпаття, до нашої рідної Гуцульщини. А ми, як газді того краю, стараємося так само, аби людям подобалося, аби люди їхали. І ви знаєте, не раз, пані Ірина, що ми в групах бачимо неодноразово тих людей, які вже з нами їхали. І не один раз. Я думаю, що ви то, яке будете підтверджувати, і то не є видумка. Правду я кажу. 100%. Гуцульщина дійсно захоплює і закохує в себе на все життя. Є дуже багато людей, які хочуть повернутися, пишуть прекрасні відгуки, бо насправді це унікальний край, який зберіг свою автентику, зберіг свої традиції. І ви це якраз дуже прекрасно доносите. Чи буде в нас можливість сьогодні заглянути в цю старовинну хатину, аби наші глядачі могли побачити інтер'єр? Я колись... Безумовно, ми зараз заходимо до хати. Ходім, будь ласочка, з нами. Коли ми стаї заходимо всередину, по нашому гуцульській архітектурі, то є хорами. Ви знаєте, товариство як сіні. І ви можете бачити, якщо подивитися в ту сторону, що все то дерево є справжнє, те давнє, яке ми придбали. Ви знаєте, скільки зараз зайдемо до хати нашої світлиці, де є нагода нам уже зустрічати гостей ось у нашій хатиноці. І зараз пан Роман допоможе мені, покаже нашу цю хаточку, і цю прекрасну піч, яку ми так само зробили. Яка хата була там, вона така сама є і тут. І оті наші жертки, замість сучасних шофів, де наші гуцули тримали свою одяжу, а це була кухонна, бо це біля печі. А от ця жертка, яка у нас є, оце товариство, усі наші гуцульські сорочечки, які вишиті на справжньому полотні, ото унізенку нашою знатною технікою. Оті кожушки, це кушніство, яке робилося і вишивалося на справжній вовні. І у нас є ті майстрині, це родина Процюків із села, з гори Магура. І хочу показати вам, видите, центральна стіна. І що прикрашає гуцульські домівки, то образи прекрасні. Це оті всі рушнички. І, до речі, жертки є дві. Це була жіноча жертка для одежі, а ось там була для мужчин чоловіча. Зверніть увагу, яке у нас значення пишне, оте як от косівське, яке от гончарство, усі ті полумиски, мисочки, гальбочки, все-все це зроблено із, до речі, з глини. А гуцули завжди у нас були боднарі. Зверніть увагу, та давна миска від моєї баби, баби Марійки, у вуличному коли до тільчучки, отака файна дерев'яна мисочка. І у ці лавиці, на яких можна і посидіти, а якби треба, і припочити, і полежити, вийти які лавиці наші грубі. І ще хочу показати сучасні кухонні гарнітури. Ось полумисник, ота полиця, де наші газдіні давні гуцули зберігали свій посуд. Ще покажу таку файну річ, а може хтось знає, а хтось згадає. Оце така раква наша гуцульська, де мужчина, чоловік, газда, йшов до праці, чи в полонину, чи в бутін уліз в роботі, клали тут свої і масло, і брензу, і кусок кулеші, закривали файно раквочку отак герметично, і ніколи продукція не псувалася. В сучасності всі ви знаєте, наші гості, які нас бачать, що це є теперішні контейнерики, які ви так само, жіночки, готуєте своїм чоловікам, даєте своїм діточкам, аби вони так само мали, що поїсти, пообідати, а може, яка от гуцули, і закусити за отими пару грамами, що можна десь випити. Бачимо, власне, ці всі ліжники, які у нас тут є, всі ці кіліми, які дійсно прикрашають гуцульську хату, оце наше прекрасне обійстя, яке для нас стало уже не один рік, як рідною домівкою, ніби ми тут народилися, тут жили і живемо до сьогоднішніх днів. Знаєте, ваша колекція вишиванок, вона просто вражає. Я попрошу ще пана оператора ще раз так пройтися камерою.
Так, аби люди мали можливість побачити, наскільки багаті візерунки Верховинщини, наскільки вони багаті на кольори. Бачите, тут присутні не тільки так, знаєте, пані Ірена, що по тих вишиванках можна видіти, відки газдення була. Якщо от власне отака сорочка, це і наша гуцульська, по цих сорочках зверніть увагу товариству, хто нас бачив, коли ось така, бачите, як гора, це дійсно наші гори. Оті ріжечки, це і наша худоба, бо гуцул без худоби ніяк не може бути. А оті доріжки, які у нас є, це і нескінчення роду, бо у нас хтось це народжує, а хтось і відходить. Тут дуже багато є так само, видите, це є дубовий листочок у нас отут є на тому. Тут є дерево безпосередньо, бачите, яке родоводу, дерево життя. І коли є і ініціали, букви, це є весільна сорочка, кіцлак Марія, яка проживала в село Головах, та звідки мій чоловік, а там ми, власне, придбали ту весільну сорочку тої пані Марічки. Нам дуже приємно видіти, і тут можете показати, пане Роман, які у нас дійсно яка є. На рукавах це називається вуставка по-гуцульськи. На грудях то є пазуха у жінок, а у чоловіків то є нагрудник. І зараз покажемо чоловічу сорочку. Підійдіть, будь ласка. Ось це є наших чоловіків сорочки. Широка вишивка, одна сорочка, друга сорочка. І ось сорочка так само, чоловіча, сорочка гуцульська, Нізєнка. Нам сорочку до музею подарував, власне, цю. На знатний хірург у нашому районі, у Верховині, це був такий Іван Васильович Басістюк. І ми велично маємо як от подарунок до нашої хати, власне, нашого справжнього гуцула, пана Івана, якого, на жаль, вже серед нас у живих на сьогоднішній час немає. Це надзвичайно дійсно багата колекція. І скажіть, будь ласка, а от сьогодні, сьогоднішні сучасні гуцулки, дівчата, які виходять заміж, чи вишивають вони собі на весілля сорочки? Чи збереглася ще та традиція, ну принаймні на Верховинщині? Чи все-таки користуються сорочками з бабусиної скрині? Дивіться, товариство, що я вам хочу сказати, що дійсно сорочки вишивають, але рідко, аби вже наречена вишивала власне сама для себе. Переважно винаймають справжніх майстринь, які ці шиють сорочки, але шиють тою технологією, то в Нізєнку. Дуже часто бачимо на весіллях, коли є парні сорочки, як у молодого той самий орнамент або по-гуцульський узир, так само і у нареченої, у молодої. Гуцульські весілля у нас є традиційні, вони справжні наші весілля. Найосновніше, що це завчасно готується безпосередньо ота одяжа. І я думаю, що ви вже знаєте, пані Ірина, що ми свого Юрчика маємо женити 5 вересня. І ми вже теж з паном Василем і баршивку купили. А баршивка, до речі, у вас я вам хочу показати, то є такий головний убір для мужчин. І кіптаричок ушили, і сорочки повишивали. Ну, за Божу волю, не знаємо, що буде у нашій державі безпосередньо. Як складяться, це нам вдасться то весілля зробити, а може і не вдасться, може на другий рік будемо робити то весілля. Сорочки почитаючи в скринях, певно. Дай Боже, аби все вам вдалося, аби ваші дітки побралися і жили з Богом. Ми гадаємо, що дозволь, до вас буде. Все буде якнайкраще, інакше дай і бути Боже, не може. Дай Боже, все у волі Божій. Що Бог дасть, за все яке будемо дякувати Господу. Так, гуцули взагалі люди побожні, завжди живуть з Богом, але наші туристи, які приїжджають на Гуцульщину, більше все-таки цікавляться мольфарами. Може, більше розкажете, хто це такі, чи варто дослуховуватися до них, чи боятися, чи вірити. Як взагалі ставитися до такого явища, мольфарства? Хочу вам сказати, пані Ірина, що ті останні роки, може 5-6, дійсно, хто ні до нас не приходить, і ви то так само чуєте, і то знаєте, всі питають, чи у вас є справжні мольфарі. Зауважимо, що колись, як давно, ще за життя наших бабусів, дідусів, дійсно існували справжні мольфарі. У нас тут на Гуцульщині це був Тарадуда, Косівський район то був Гой. Це ті люди, які дійсно були тими справжніми мольфарами, які мали яку от отуйку спотобічну силу, яка їм помагала. Теж не так давно,
пан Михайло Нічай, це теж наш корінний гуцул, який жив у селі Верхній Ясенів, так само казав, що він є карпатський мольфар. Часто до нього приїжджали люди, і не можемо якось акцентувати, бо сама особисто ні з якими якось такими не стикалася, щоб я зверталася якось за допомогою. Люди приходили, дуже якось різні були відгуки, справді казали, що допомагає. Але хочу сказати одне, що все-таки моя та є думка, що понад Господа Бога нема. І нам потребується товариство, дійсно, як кажуть, приймати те, що ми маємо, і розважувати, чи нам треба якось шукати мольфарів. Пан Михайло, він не займався чорною магією, він дійсно, якось знав дуже багато рецептів, це з травами, умів підтримати людину, сказати, багато знав тих помічних молитов, які є, помагають. Це зілля наше свячення, це стрітинські свічки, які у вас в кожній домівці є. От тепер у нас були до великі грози, і ми палили свічки, молилися, і Бог помагав, що ніякої шкоди не наробило. І городина є, і, скажімо, ліс нам не повалився. З другої сторони, ми не можемо акцентувати, була бувальщина, знали, я кажу, таких людей. На даний час таких справжніх мольфарів я не можу сказати і не знаю. Але знаю одно, що коли людина, яка робить добро, завжди добро повертається добро. Робиться зло, на превеликий жаль, завжди зло породжує зло. Бо не пусто казали наші гуцули, що на зле дуже легко зробити, а коби так на добре. Навіть недавно мала можливість побувати в нашої старожительки, які вже є з 31-го року, пані Ганна Бойчук, і вона розказує, що вона ходила до Гоя, коли в неї захворів чоловік. Зустрівшись з іншою жінкою, не було грошей, щоб носити тому мольфареве. Хто збрав буженину, хто збрав сало, а одна жінка несла кошик яйця. І пошкодувала всі яйця принести до того Гоя. І сховала там під хатою у лопух, і вже там усе зробили, показали. А він каже, то, що ти там лишила, то твоє. Повертаючись до того місця, на тих яйцях сиділа чорна карпатська змія. І отак газдіння вже ті яйця не могла забрати. І оце я 4 дні назад дізналася про таку історію. Не знаю, чи потрібно вірити в мольфарство, чи потрібно занурюватися в нього. А знаю одно, що Господь Бог один, і якось молитися до Господа, просити Господа і дякувати. Думаю, що так мало би бути. Я з вами згідна, та й думаю, що людям, які живуть у горах, особливо й нема дуже часу замислюватися над тим, тому що є таке гарне прислів'я: дихати в горах легко, а жити важко. Є багато роботи. Саме так, ні, пані Галинко? Безумовно, що так, безумовно. Важко у тому плані, що найосновніше, що для нас, спокон віку було, для наших предків, для нас сьогодення, мабуть, і для майбутнього покоління, це аби було у коморі, аби було у стодолі, аби було на столу. Якщо працювати не будеш, нічого того не буде мати. Тому нам треба і сінокоси зробити для худоби, посушити сіно, яке на сьогодні вже дуже складно, бо погоди вже 3 тижні у нас немає, власне, тут. І з іншого його боку, це треба підтримати господарку, і плоти загородити, і кузмайстерку доробити, там хату може щось добувати, побілити, поробити. Але якби воно не було, нам дуже приємно, що ми годніші це робити, що ми ще з вами дужі, що ми ще здорові, що ми ще маємо бажання до тої праці. А у горах ніколи легко не було. У горах було завжди тяжко, тому що наші пращури жили не тут близько внизу, як ми, а там далеко у горах, де й доріг не було, де треба було все або на плечах, або на возі, на конях привезти до своєї хати. І якщо наші землі не є такі чорноземні, як по нашій Україні, нема у нас городів таких, аби нам так картопля добре родила, і зерна у нас нема. Тому споконвіку гуцули мали кукурудзу, з якої варили нашу страву гуцульського, той бануш з домашньої сметані, оту кулешу так само. І легкого життя нема, але нам Бог дарував ті прекрасні гори, які нас так само ліс годував. І наші білі гриби, боровички, і оті славні ягоді афені, які дуже корисні, і гогодзи, хто не знає, що таке гогодзи, то є брусніка, а, власне, афена, то є чорниці.
і малені, і слава Господу Богу. Люди все то досі збирають, сушимо, закриваємо і годні пригощати наших шановних гостей. За що ми вам дуже і дякуємо. Але знаєте, слухаю вас і думаю, дійсно є багато складнощів, але коли слухаємо ваші співанки гуцульські, то вони надзвичайно позитивні. Попри те, що праця дійсно складна, оця щоденна, гуцули свої співанки складають в дуже таких позитивних нотах. Може, заспівайте нам ще щось таке гарне, приємне для душі? А ви знаєте, пані Іриночко, от колись в давнину робили толоки. От, власне, чую, дякую, так міста вже, що там прибирати, якийсь парк збирається гуртом люди, і це є гуцульські толока. І так само колись у нас було, чи покосити, чи покопати картоплю, а на вечір кликали музиканта, одного, двох, а може й трьох, і зварили голубчики наші, ті маленькі з квашної капусти, бринзи, картоплі, і тоді і співали, і танцювали до передранку. І, власне, це була та радість розважитися. Гуцули дійсно співали різні співанки. Співали жартівливі, співали, коли парубок залицяється до дівки, або дівка, яка до парубка. Коли дійсно співали про працю, яка була, про наші гори, про традиції. Безумовно, співанок у нас є дуже багато, і ми будемо ще співати не одну співанку на сьогоднішній час. І справді, коли ми бачимо і самі йдемо, чи на якусь забаву, чи, власне, вас забуваємо, ми самі набуваємося, ми самі радуємося, що ми ще годні, що ми того бізуємо і ми того усього хочемо. Для наших гостей зараз файно заспіваєте таку співаночку, яку дійсно, яку от співаємо і на весіллях, і на забавах. А звичайно, що яка співанка без музики. Тому зараз або пана Василя покличемо до нас, бо будемо ставити співанку про музикантів. Секундочку, а ну зараз почекаємо трішечки. Так. Поки пані Галина побігла по пана Василя, ми попросимо нашого оператора ще трошечки підійти до тих унікальних вишиванок, роздивитися їх. Я маю нерівно до них дихаю, і думаю, є багато зараз нас глядачів, яких теж цікавить гуцульська вишивка. Колись Верховина була славна такими базарами щотижневими, і багато людей з різних регіонів з'їжджалися сюди, аби придбати щось з гуцульської скрині. Я правду кажу, пані Галинко? Так, так. А ну вже пан Василько прийшов, то й будемо співати. Ми їмо закани, це як файно граєш. Ручки жовтіні боліли, як перебираєш. Ручки жовтіні боліли, головка й ніколи, що ви за таке веселенькі, як за жуйка в поле. Моє поле, два євори, обоє жолобаті. Та я є мала і два легіні, оба не жонаті. Та я один ситай оженів, найздоров газетує. А другий сей розпосташив, дітьо нєм трабує. А є ванку, прийде зранку, у Васильку потому. Дід Дмитрикує кучеревий, не скаже нікому. А ну, Дмитра, і хата мета, храми мощені. Кучеревки розчесані, на дому помощені. На тім боці при потоці пасе Василькові. Купив мені черевички за штіри короні. Та я ж тоті черевички до церкви убираю. Дай йому Боже і здоров'ячко, і черевички маю. Черевичок невеличок, мене ніжка мала. І б'яє пидою загуляти, сідає, рідає дана. Ну що, пані Іриночка? Супер. Засвербіли вас ноги здалені до танцю. Бачите, що я вже танцюю і руками, і ногами, лиш боюся би не перевернути того комп'ютера.
так спитаємо за тими набутками. Це така енергетика. Друзі, як тільки закінчиться карантин, я вам рекомендую одразу на Гуцульщину. Так весело, так набутливо може бути тільки на Гуцульщині. Подивіться, як воно цікаво через інтернет, а вживу, коли ти відчуваєш енергетику, коли є не один музикант, а троїсті музики, це скрипка, бубен, цимбали. О, то бомба взагалі. Ірочка, а ще молоді, а не жонаті. Вас ще є молоді, запрошуйте молодих дівчат. А? Та й не жонаті. Так, дівчата, хто нас дивляться, на Гуцульщині багато молодих легінів, не жонатих, тому є шанс гарно вийти заміж. Але Гуцулка мусить щось вміти робити. Що має вміти робити Гуцулка, як виходить заміж? Ліс тішити, вишивати, їсти варити. Я думала, ви скажете їсти в першу чергу. Бачите, у вас аж на третьому місці їсти. А їсти, байка, їсти можна так. Головне роботу робити. Ви знаєте, що дійсно, а для того, аби мати в хаті усе, треба працювати. І найосновніше споконвіку це було вишивання наше. Це коли зробити домотканні полотна, їх уже на даний час не роблять, але вишивка є. Це те, як каже безпосередньо пан Василій, готувати наші корінні, справжні наші страви. Я вже згадувала про бануш, ми вже з вами зварили того будза, якого ви, на жаль, не змогли попробувати, але смак, як кажуть, попробуйте пізніше. Та й голубці наші, ці справжні гуцульські. До речі, скажемо, що українська страва, у нас є червоний борщ український, а наш гуцульський борщ, то є із білого буряка, який називається гуцульські буряки. Тільки, дорогенькі наші гості, білий буряк, не цукровий, а такий, як кормовий, із такими кільцями жовтими. Він має бути прокислий, обов'язково має бути копчене ребро, паленічка – це копчене сало, проварений м'ясо, буряк, і на завершення має бути у нас сметанка, отака на заряду. І до тих бурачків наших гуцульських має бути картопля у мундірах Княловка. Отакі справжні страви, які кожна наша молода дівчина вміє готувати, бо, як кажуть, як не вміє варити їсти, то навчиться, хто знавчить. Чи як мама не навчила, то навчить свекруха. Але всі у нас це роблять, всі цими варимо. І маємо можливість так само пригощати. Неодноразово в ваших меню, які ви складали, був записаний гуцульський борщ. Пані Галинко, ну ви вмієте нагнати апетиту, я вам скажу. А знаєте, що ще подумала? Ну, якраз такий період. Хоча я хочу сказати, що вже після шести багато не їли. Я думаю, що якби ми зараз тут були, ми б борщу всі гуцульського з'їли. 100%. Під таке гарне співання, під такий настрій ми би собі поїли. Я от що подумала, що в Україні до файного борщу, до столу треба було прийнято ставити якоїсь файного домашнього продукту, самогонки. А чи на Гуцульщині прийнято до файного обіду щось собі трошки випити гарячішого, ніж кава і чай? Ну, якщо колись цукру багато не було, дріжджі поготів, тому варили які наші предки самогонку. Це була малинівка у літі з малини лісової, а у осені це була сливовиця. На сьогоднішній час ми маємо нагоду варити самогонку із різним коріннями. Хто знає джинджеривочка, а по такому, щоб ви всі знали, це є радіола рожева. Це так само може бути і кирлич намочений, це і хреновуха, а найкраще, що я люблю випити по 20 грам, то це афенівочки, от їх чорниці. І хочу сказати, товариство, що цього року мала можливість попробувати це гуцульські бриндуші по-научному або по-медичному, то є шафран, який росте у наших горах. Дуже смачна, прекрасна горівочка, яка вбиває всі віруси, певний коронавірус вбиває. Яка це цінна інформація? В нас же ж і є шафран тури, правда, цього року, на жаль, в зв'язку із карантином ми не їздили на шафран, а так щороку. І, до речі, я не знаю. Я вам скажу, жменьку отого шафрану на 3-літрову банку. Чекайте, я записую, кажіть ще раз жменьку. Жменьку, вашу жменьку, от. На 3-літрову баночку ви закидаєте і 30 днів тримаєте в темному місці. І тоді споживаєте.
Отак, люди, ви всі записали те. По 30 грам, не побирше. Бо як будете 5 і бирше, то буде вам все бажити. Чужого чоловіка або чоловікової чужої жінки. Не побирше 30 грам. Ірочка, 30 грам на 5 хвилин. Я запам'ятала. Це дуже цінний рецепт. Ну, колись взагалі казали, що гуцули пили дуже мало, буквально наперстками. Так і сьогодні було, теж так мало п'єте наперстками? Мало лиш чисто. П'ємо, слава Богу, не побагато. Бо ви знаєте, що якщо людина забирше п'є, то вона вже не хоче газдувати тоді. А якщо нема газдівки, то вже тоді й нічого нема. Тому п'є цю міру, потрішки, до загрітку, десь вдома зняти, але стараємося, і як от вже по весіллях бачимо, аби ні, люди не п'ють так надто побагато. Це колись наші предки дійсно пили наперстниками. Їм ставало 3 літри самогонки на весілля. Ніколи горілка не стояла на столу, газда той носив під плечем і тим наперсничком вас пригощав. Дуже приємно, що в сьогоднішній час, ми скажемо, люди розуміють, що всю горілку випити не годин. Аби й Каті була людина здорова, моцна, якщо забагато, то вона тебе може звернути. Дай Боже, би ні в кого, як кажуть, ні такого не було. Треба пити доброго, потрошки і скільки ти бізуєш для свого здоров'я. Ну, це правда, кажете. Якби люди багато вживали, то ми б сьогодні не мали можливості милуватися такими витворами народного мистецтва, і тими вишивками, і тими ліжниками, і посудом. Ну, звичайно. Ну, а якщо ми заговорили про народні промисли, якими саме славиться Верховинщина, Верховина? Що ви готовляли саме у вашому регіоні? Тому що кожен регіон мав свої особливості. Так, от, скажімо, Косів, який недалеко від вас, це є край, де ви готовляли цю шикарну кераміку. А що саме робили у Верховині, пані Галино? Всю одежу, яку потребувалося носити, робили, як от люди. Оце є наші постоли шкіри, де у присілок Вивчі, там у нас є родина, не знаю так по прізвищу сказати, їхнє прізвище, але їх так по вуличному Ватєлькові називали. У неї робили спокон віку по столики. Це є наше взуття, яке ми раніше носили. Казала вам про кушніство, про наші кіптарики. Це є родина процюків, яких я знаю. Є у Кривополі, що жіночка вишиває, у Волові шиють, в Красноїлі. Кушніство у нас так само збереглося. Прекрасна одежа, верхня одежа, це є зимове наше вбрання сардаки. Хочу вам показати. Це з битого сукна зроблена отакі, як кажуть, сардак. І їх так само роблять. Уже, на жаль, сукна такого нема. Але хто може десь має шинель якусь давно, або такі вже старші сардаки їх розшивають, наново фарбують і роблять. Це у Сологоловах є родина наших Василька мого вуйко. Це Шорбані Анна, тята Анна, це Бельмега Василина так само у нас робить, шиють, але вони вже все це прикрашають. І тому, як то ці промисли наші є. Але найбільше, чим гуцули славилися, це боднарька. Це, власне, отой дерев'яний посуд, який ми робили. Це бочички. От зараз пан Роман, який нам допомагає сьогодні. Отакі маленькі і до масла, і до бринзи, до сметані, і до солі такі були маленькі. І зараз там на вулиці покажемо великі бочки, де ми зберігали і бринзу, зберігали воду, квасили капусту в таких великих полив'ях. Це дійсно наші боднарі, які завдяки їхньому умінню люди мали можливість десь зберігати свою продукцію. Бо ви знаєте, що коли в дереві, воно дихає, і тоді продукція не псується. Найкраще, що я хочу сказати, це будівництво на наших теренах. Це оці хати, які збудовані без цвяхів, а на таких гуцульських теблях. Люди не мали таких цвяхів. І звернемо увагу, навіть тут перево, де світло більше у нас є. Яке дерево давнє, а яке воно є здорове, яке воно є жовтяньке. Не треба було нашим гуцулам раніше, так як тепер ми оздоблюємо, фарбуємо, лакуємо, шліфуємо, все це було вручну. Хочу сказати такий рецепт, пані Ірина, що наші предки завжди, називається це миті хаті, або різані хаті, або гембльовані хаті, бо їх рубанками виглажували.
для того, щоб постійно в хаті був присутній дім, були, кажуть, ті часи, коли за те, що у вас димохідія на даху, треба було платити податки, то вони часто з комена дим випускали в сіні, але в хаті був присмак диму і хаті були такі закурені. Тому навесні перед Пасхою, коли залишався з капусти нашої в головках отой розсіл, його нагрівали і отак мили тим капустовим розсолом. Завдяки солености вбивали всі мікроби, які були. І так само ті, скажімо, чому таке жовтеньке дерево, воно має свій природній отой колір. І ніколи в тому дереві ви дихайте, воно не є, яке воно є живе, ніколи наші предки не мали ніяких алергії, бо жили у справжньому, носили натуральні і споживали ті продукти, які вирощували, які виготовляли, і, скажімо, своїми руками. Тому будівництво, мені здається, що це так само є той промисел, який, дякувати Богу, процвітає на сьогоднішній час. У нас є дуже багато будівельних бригадів або там гуцульських майстрів, які будують отак хаті, і в каню будують, і так спротися, і в вугле будують. Але коли що ще було, це покрівля нашої хатів, це гонтою або дранку у нас називали, що хаті зберігалися в великий період часу. Покажемо вам файні наші гості, які з нами є на даний час, власне, в ефірі, чи бачите, чи чуєте. Подивіться на ту нашу файну гуцульську піч, на ту лежанку, де можна було спати. Отут, де все наші, як кажуть, предки запікали у тих казанах усе. І така звичайна пічечка, де можна було щось готувати. І ото, що я казала про дім, отой комін, там був отвір, і дім випускали ось туди, ну, тоді сіли. Для нашого, для нашої родини, то у нас є і майстри у родині, прекрасні майстри, і по дереву, які роблять. Хочу сказати, що дуже гарно моя мама вишивала, пані Гануся, яка так само в тій хаті допомагає мені проводити екскурсії. Зауважимо, що дід наш, який якав так само, він умів вичиняти шкіри на ті, і на постолики вичиняв шкіри. Вичиняв шкіри, які ми робили на ті сучасні дубльонки, я вам покажу, з рукавних гуцульки. О, отак треба було овечку, коли вже яка у її не було, вона її зарізали, ту шкіру треба було вичинити і шити отакий з рукавні. Це так само зимове таке, яке убрання, і наш дід, пан Василь, покійний вже, він умів такі шкіри вичиняти, і ми, яка, на превеликий жаль, ми внуки того майстерності не перебрали і не вміємо це робити. А так і ткали, мама ткала, і лижники ткала. Ми коли в дитинстві, то так само ходили, ткали у нашої тяті Мойсечки, тут по через дорогу, де, але тепер уже такий настав час, що вже ми нічимо не привели. А може ще буде такий час, що ще будемо і ткати. Як Бог дасть, так і буде. Але дуже приємно, що цей одяг, який зберігається у вас в хаті, він не просто є музейним експонатом, а ви дійсно його вдягаєте на всі великі свята. Він постійно використовується, цей одяг живе, правда ж? Безумовно, ми маємо одежу, яка своя власна, та як оця сорочка, що на мені є. Запаски, це те, що ми вбираємо до церкви, на весілля. Тут ці теж наші одяжені мертві, ми вбираємо наших гостів із таких прекрасних людей, кияночок робимо гуцулку, чи львів'яночок, є справжні гуцулочки, є файні гуцулики. Тому, дякувати Богу, є можливість подарувати щастя. Люди зразу перетворюються в іншу жінку, іншого чоловіка, коли вбирають ту справжню одяжу, ту файну сорочку, завеємо делікатну фусточку, і тоді фотографії, які неодноразово ми бачимо, і у Фейсбуці, де люди викладають, і коли знову бачимо, це кажуть, подивіться, які ми були 3 роки у вас назад, ви нас пам'ятаєте чи ні? Пов'яжіть мене, але вже в іншу фустку, іншим варіант. Не в гуші, наприклад, як з вушками, а по-молодецьки, або в колач. І дуже то приємно бачити, що власний час проходить, а ми людей видимо і знову даруємо ото щастя.
Та, пані Галинко, навіть зараз нас дивляться люди, які вже колись були в Верховині і пишуть дуже приємні відгуки. Давайте я вам деякі навіть зачитаю. Пише до вас Тетяна Трофімова. Доброго вечора, дуже рада бачити. Згадуємо бануш з бринзою та танці з музиками. Дуже гарно та затишно було у вас на Гуцульщині. Запрошуємо до нас на Херсонщину. Оце так. Так, пишуть люди, що все знайоме до болю. Оля Михайлів пише нам: доброго вечора, яка я щаслива, що бачу цю красу знов. Неодноразово була в гостях пані Галини. Дай Боже вам міцного здоров'я і невичерпної життєвої енергії. Пишуть люди, що знов хочуть до вас, пише Світлана Ковальська. Тобто дійсно це правда, люди, які приїжджають, закохуються. Знаєте, буквально чи не вчора я побачила такий невеличкий відео, зазняв якийсь турист, який мандрував Верховиною, він був на базарі, може і ви вже це бачили, і вирішив трошки блогер якийсь, не знаю, чи він відомий, чи ні, ну для мене ні. І він показав шматочок базару Верховинського і каже: друзі, я на Гуцульщині. Гуцули, каже, то такі українці, тільки трошки дикі. Ну і там ясна річ, що зараз люди багато коментують, обурень, але що я хочу сказати, що цей пан просто виховався, знаєте, в такий час, коли відбулася підміна понять, і слово «дике» сприймається як щось негативне. Але коли ми їдемо відпочивати, ми хочемо їхати на дику природу, на яку? Ту, яку створив Господь, яку ми ще не встигли люди нічим осквернити. Так от, я хочу сказати, що ви дійсно дикі в тому хорошому розумінні слова, що ви зберегли те все, що дано було Господом, природою, вашими прадідами, і все це довкола вас живе і крутиться, як окремий якийсь всесвіт. Тому дикий це в жодному разі не образа, якщо десь подивитись на того пана, не ображайтеся. Ну, ми не ображаємо його, але він настільки дикий, що тут вже питань немає, люба нормальна людина це розкаже. Ну, ви знаєте, пані Ірина, кожна людина має свою думку. І люди, які приїжджають з інших міст, може дійсно деколи є, що може не так ми себе поводимо, власне, що може ми якось інакше, по-перше, дуже багато від мови залежить. Ви знаєте, що деколи у нас є ті моменти, що що ж мені не дуже подобається, я говорю чисто гуцульськи, і вони мене не можуть зрозуміти, що я там кажу, як мені що ж не так прилепочко можу заговорити. Але все-таки ми скажемо, що нам дуже приємно, що люди приїжджають. Кожен має на вибір на свою думку. Якщо йому щось тут побачилося, що ми якісь дивокуваті, ну то це його, як кажуть, думка. Але я надіюся, що гуцули – це та дійсно етнічна група, яка, як ви сказали, вона живе наодинці з природою, з праці, яка береже і хоче передати нащадкам своїм. Якщо ми скажемо про міста, де надто багато людей є, то там, якщо має ту людину квартиру, яку може лише для своєї там дочки, чи там для сина, чи там може десь придбає, то це є інакше. А у нас тут є великий пласт. У нас треба якось привчити дітей, аби вони і худобу любили. Якщо ви пам'ятаєте, у нас наш самий молодший Сашко, то йому 13 років, то він уже доїть, ще навіть нема, він не коровку доїть, він не поросяткам дасть, і в полоніну ходить. І для мене це дуже є велика приємність, що він так само і ми хоче працювати. Хоче, що ж мати, і того не встидається і не цурається. Це безпосередньо саме основне. Бо це є своє. Одно ми кажемо, що своя сорочка найближче до тіла, бо вона є своя. Не чужа сорочка, а дійсно та своя. І хто би до нас не приїжджав, ми можемо сказати, ми нікого не питаємо, хто ви є такий, який ви є, звідки ви є. Ми раді гостям, але гості, які до нас їдуть, вони так само мають розуміти, що вони попадають у інший куточок, як там, де живе та ті люди, які дорожать своїм. Ніхто нікого не осуджує, і кожен має право на свій, але безпосередньо, я думаю, що походити по базарі, що ж там такого не знаю, декого не знаю, що він там уздрів. Інші газдяні наші набивалися своїм сером годувати за пусто пана якогось приїхавшого. Ну, це вже які, ви знаєте, які готові наші гостині. І нагодують, і дадуть випити, і приймуть переночувати. Тому най йому так само. То є свята правда. То є свята правда. Так добре, як на Гуцульщині ніде не є. Ну, дуже вже люблю. Так говорю свою думку. І наші, до речі, дописувачі це теж підтверджують.
ви є справжні, ви є цікаві, ви є колоритні, тому саме люди завжди до вас приїжджають. А чи взагалі ви відчуваєте, що ви такі колоритні, чи ви вже звиклися та й такі звичайні собі? Ну, як вам сказати, от власне, коли оце сталося, кажемо, наша ота хвороба, яку є в цілому світі, є у нас, то ми тепер дійсно то трошки відчуваємо, бо настільки ми мали великий потік людей, які до нас приїжджали, і неодноразово ми скажемо, що започаткувався той туризм все-таки від музею тіні забутих предків, і що в давні часи, хочу сказати, ми працювали із покійним Романом Петровичем Кумляком, коли ми ділили тих туристів на дві групи, аби ми мали нагоду їх задовільнити, їхні потреби, додати якогось того колориту, додати того духу. І дуже приємно, що музей діючий до цього часу, завдяки доньці їхній, яка у Наталоці. І ви то знаєте так само, бо неодноразово ви туди їдете, отримуєте той позитив. І хочу сказати, що ті часи вони були, скажімо, дуже багато людей, і може не всі ми могли так увагу приділити, бо тут уже 6-го дня треба їхати у Поляницю, у Марішку, а там у Марілен, а там ще кудись, а там у Романтик. А на даний час, коли отака сталася якась перезагрузка, то ми бачимо, що дійсно нам на даний час дуже приємно працювати з людьми і дуже радісно, що навіть таку скрутну годину, якщо нема величезні групи, але маємо індивідуальні екскурсії з сім'ями, родинами, і нам дуже то приємно, що все-таки як Гуцульщина живе, туризм є, хоч не такий буйний, як на даний час Чарямож наша річечка буйна, але надіємося, що все то пройде і будемо знову вас бачити в великій кількості, дужими, здоровими і щасливими. Ми теж, пані Галина, дуже на це надіємося. А вас ми бачимо багато в наших турах, не тільки в хаті стаї, ми можемо спілкуватися з пані Галиною. Також вона є ґаздиною музею тіні забутих предків, тої хати, де жив і працював відомий режисер. А, нагадайте мені. Сергій Параджанов. Параджанов. О, Сергій Параджанов буває, вилетить. От. Ну, звісно, трошки треба пройтися, тому сьогодні ми вже в той музей з камерою не попадемо. Ну і пані Галина завжди бавить нас на забавах, на весіллях, про що я говорила на початку нашої розмови. Отож, багато її не буває, люди впізнають з радістю. От я дивлюсь на ті посмішки, коли ви були в нас, наприклад, на забаві перший день, на другий день ми приходимо в музей тіні, а люди: «О, то та жінка, що нас на забаві бавила, клас!» Та люди з задоволенням вже йдуть в той музей, бо знають, що це буде надзвичайно цікаво. Тим більше, що в музеї тіні забутих предків ми можемо ще не тільки послухати цікаву історію, а й відчути себе справжніми гуцулами, перебравшись в народний одяг, зробити собі шикарні світлини на фоні Карпатських гір. Ну і все це приваблює, звичайно, туристів. А пані Галинко, я вам казала, пані Іриночка, вам, що кожну жінку, яку ми обираємо, то вона стає файну, пишну гуцулку. І ви знаєте ту таку пісню, яку ми жартуємо, що деколи співаємо, може навіть сказати, що ви тут не уродилися, але вже трошечки загуцулилися, коли ви вдягнулися, коли ви дійсно відчули ту, яку на собі одяжу, і мали можливість трішечки перевтілитися і стати уже справжню гуцулочку. Ми з нетерпінням будемо чекати, коли ми зможемо передягнутися, відчути себе справжніми гуцулами. І дуже дякуємо, що ви приділили нам час. Дуже рада, пані Ірина. Щось може нам ще на закінчення заспівайте, таке гарне, веселеньке, аби душа літала в польоті гуцульському. Пані Галинко, верніться. Щось, напевно, якісь неполадки. Мабуть, знов грозовий фронт дощовий, таке буває. В Гуцульщині зараз теж дощі, так само, як і у Львові. І бачу якісь проблеми. Зачекаємо ще буквально пару хвилин. Можливо, пані Галина з паном Василем вернуться до нас. І ми почуємо ще одну співанку. Бачу, що вони є в мережі, але зв'язку з ними немає. Так, все. Остаточно вибило наших гуцулів. Шкода. Шкода, бо хотіла почути ще від них
якусь на кінець розмови, якусь гарну співанку. Але ми, можливо, зустрінемося з ними ще один раз, і пані Галина нам неодмінно заспіває. Дякую всім, хто був з нами, хто долучився до цієї мандрівки віртуальної на Гуцульщину. Зустрінемося ще не раз, чи віртуально, чи вже в реальному житті. А зараз кажу вам до нових зустрічей. Всього найкращого.